Побутова сварка між двома чоловіками закінчилась вбивством. Вчора близько 19 години до відділення поліції надійшло повідомлення від медпрацівників. Вони розповіли про те, що місцевий мешканець 1995 року народження отримав ножове поранення. Потерпілого доставили до медичного закладу, однак врятувати життя не вдалося. Близько 22-ї він помер. На місці події вилучили речові докази знаряддя вбивства, ніж. А також на місці події гарячим слідом вдалося встановити особу, яка причетна до скоєння даного злочину. Ним виявився чоловік 74-го року народження. Зараз він поліцейськими затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру і зараз вирішується питання щодо обрання мір запобіжного заходу. Поліцейські зараз розслідують кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство. Чоловіку у разі доведення вини у суді загрожує позбавлення волі на срок до 15 років.